представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми вирішили розказати не про саму вулицю, а про цікавий об'єкт, який знаходиться ось на цій горі. Це Львівська цитадель. Останній і такий найпотужніший рубіж оборони. Залишайтеся. Попереду багато цікавого. Цитадель була споруджена австрійською владою у середині 19 століття. Вона розташована на трьох пагорбах. Та задовго до казарм, ще у часи середньовіччя, на цьому місці була літня резиденція міського патриціату. Сам король Ян Казимир проживав тут, відпочиваючи після недуги і невдач свого правління. Особливо багато тут було заїжджих дворів і літніх будинків. Згодом ці пагорби відіграли ключову роль і під час облоги Львова Хмельницьким, та пізніше – під час турецької облоги. Звідти батареї обстрілювали місто. Слово «цитадель» з італійською означає «невелике місто». Сьогодні до цитаделі ведуть три вулиці – Куцюбинського, Грабовського та Каліча гора. А зараз ми у підніжжі до цитаделі і запитаємо людей, що вони знають про цю саму цитадель. Хто десь правильно і найгротовнішу відповідь отримає в мене ось такі чудові подарунки від родинної ковбаски. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, а ви вранці свіженькі купили. Ми запитуємо. Ні. Ой, я взагалі не знаю. Що знають? Львівська цитадель – це колишній карцер. Там загинуло 220 тисяч людей під час німецької окупації. І взагалі зараз, хто там живе, там відчутно духи загиблих, тому я би не радила. Звідси щось знаєте? Ні, я, на жаль, про цитадель не знаю, не цікавився, тому що, ну, я не львів'янин, тому сказати можна так. Що там багато фірм є зараз. Коли і що там? Колись була воєнна частина, катування було. Добре, я думаю, що ви також на приз заслуговуєте, оскільки у нас сьогодні така програма. Тримайте від родини ковбаски, від нашого партнера нашої програми, тримайте цілий кульок смачної, гарної, духмяної ковбаси. До святкового столу, свята близько будете мати. Дякую. Дякую. Будівництво тривало з 1850 року, протягом 6 років. Цитадель складалася із великого будинку казарми та башт. І оточувалось воно ровом пасткою, з якого вибратись було живим майже неможливо. За проектом гарнізон вміщував до 5000 вояків та артилерію. Перед Першою світовою війною міська адміністрація мала намір розібрати фортежні споруди, а на звільненій території влаштувати міський парк. Але цей задум не був реалізований. У 1914 році, не демонтувавши укріплень, австрійці вирішили не боронити Львова, а здали його без бою російському війську. Російський гарнізон розміщувався у цитаделі лише рік, і після коротких сутичок вони також залишили Львів. З 1918 року у цитаделі засів полк польської піхоти, для якого було зведено додаткові бараки. Шкода, що міська адміністрація в ті часи до 14-го року не змогла розібрати ці споруди. Бо згодом тут відбувалися жахливі часи і події в історії Львова. Під час Другої світової війни німці спорудили у цитаделі страшний концтабір – Сталах 328. Люди помирали від голоду та жорстоких тортур. Нацисти труїли військовополонених та навмисно поширювали інфекційні хвороби, зокрема сипний тиф. Розстрілювали, а трупи спалювали у величезних вогнищах, розведених на подвір'ї. Через німецький концтабір пройшло 284 тисячі ув'язнених. Половина з них залишилася тут навіки. Кожен четвертий з них – українець.
колючим дротом у 4 ряди, між якими стояли вартові. Кожна споруда мала власний номер, записаний на стіні римськими цифрами, чорною фарбою. В таборі було також багато кліток, обнесених колючим дротом, в яких просто неба тримали в'язнів. А башта номер 2, та сама, де сьогодні готель, це була найсуворіша зона, місце допитів та камери смертників. Її називали баштою смерті. Колись на вході висіла таблиця із надписом, що звідси тільки один шлях на цвинтар. Ресторан на території цитаделі ввечері світить зазивно вогнями, а вдень намагається вразити респектабельністю. Однак навряд чи він цікавить правдивих львів'ян, добре обізнаних з історією нашого міста. Хіба що ті, котрим байдуже де їсти, де пити, можуть тут спокійно проковтнути кусень хліба. Можемо ще раз переконатися. Так, на землі, що стала суцільним братським кладовищем, тепер реалізовують бізнес-проекти. Тут планували зробити ще один готель з розважальним комплексом, паркінгом унизу, співучим фестивальним полем і, звичайно, великими сходами на зразок потьомкінських в Одесі. І якби не громадськість, напевне, тут би вже давно працювали будівельники. Навіть підлітки знають, що копни тут, копни там, і обов'язково в ровах знайдеш кістки. Старші львів'яни розповідають, що існує під фортецею ціле підземне місто, яке ще очікує на своїх дослідників. Адже фортеця будувалася кілька поверхів вгору і декілька донизу. Сьогодні ще не головною проблемою Львівської цитаделі є загроза приватизації історичних об'єктів. І цікаво, що нам скажуть нащадки, якщо спитають нас, що цінували ви, а що затоптували без душі і честі. Це була програма «Вулочка», генеральний партнер якої «Лірна лінія» Соломія. Мене звати Віталій Човник. Наступного разу ми продовжимо розповідь про цитадель. Соломія. Діаманти. Золото. Вічність. Соломії – це найкращий подарунок. Соломія. Проспект Шевченка, 30. Соломія. Родинна ковбаска. Підкріпись і на футбол.